Танець – той унікальний вид мистецтва, де людське тіло перевтілюється на витончений інструмент, зауважив хтось із геніїв. Антон та Даша доповнюють – хореографія – це і особлива філософія, і виснажливий спорт, і психологічна наука. У процесі майстер-класу чемпіони жартували, спілкувались і вчили рухатись на паркеті. Адже лише знаючи особливі тонкощі, можна досягти високих результатів у будь-якому танцювальному стилі. Це лучшая пара во всіх організаціях. Це абсолютні чемпіони України, многократні. Це пара, яка фіналісти відкритого чемпіонату Англії, многократні поло, поки фіналісти Блекпула, самого престижного турніру в світі. Вот. І в прошлом году вони стали обладателями Кубка Кремля. В Кремлі поїхали, якраз дві пари наші українські приймали участь. І перше, і друге місце зайняли іменно українські пари. Послухати молодих професіоналів прийшли педагоги, танцюристи, вихованці та керівники хореографічних колективів із Лубенського, Чутівського, Кобиляцького районів, Кременчука та Полтави. І головне – безплатно. Такі майстер-класи будуть постійними, обіцяють організатори. Адже мотивувати і розкривати потенціал майбутніх фаворитів світової танцювальної арени надважливо, щоб не занизити планку області. Полтавщина – одна із найпотужніших танцювальних областей в нашій державі. Я думаю, що і формейшн колектив «Грація», і танцюристи окремі Станіслав Доценко, який зараз працює в Америці, і Микола Щербань, і Олександр Ольга Боліми, і Володимир Шанін в Лондоні – це представники якраз Полтавської танцювальної школи. Дуже велика танцювальна діаспора. Я хочу сказати, що лише в Сполучених Штатах Америки працює понад 40 наших випускників і вихованців. В Лондоні, в Японії, в Китаї, в Росії, в Ізраїлі, чемпіон Ізраїлі Євген Дудкін, теж полтавчанин. Антон та Дар'я розказали, як вони ставали чемпіонами. Мама повела меня на танцы. Я ничего не соображал. Меня повели на танцы и сказали, это хорошо, танцую. Я, значит, полюбил и танцевал, и танцую, и танцую. Перспективно вообще в целом заниматься спортом, любым спортом. Пускай это будет даже танцы. Танцы дают и мужское, и женское начало, и развивают не только тело, развивают и психологию, и мысли, и мировоззрение. Спорт в малых количествах полезен для здоровья, а в таких количествах, в которых мы занимаемся, он, к сожалению, чуть и вредит здоровью. Поэтому мы немного, конечно, устаем, но однозначно то, насколько мы любим танцы, насколько мы любим свое дело, это компенсирует. 16 та 17 квітня у Києві пройдуть наймасштабніші в Україні міжнародні танцювальні змагання. Запрошені бальники із світовими іменами. Зокрема, 15-кратний чемпіон світу Брайан Уотсон, Роберто Вілло, Сергій Сурков, Ельдар Джафаров, Анна Сажина. А переможці отримують нечуваний приз – 350 тисяч гривень.